Про негативний вплив наркотиків на організм людини говорили з дітьми на зустрічі у театрально-художньому коледжі Дніпра. Захід організували поліцейські ювенальної превенції області. Серед іншого розповідали про аспекти адміністративної і кримінальної відповідальності за зберігання та збут наркотичних засобів. Для підлітків вона настає з 16 років. Діти часто попадають до закладів охорони здоров'я з наркотичним отруєнням, часто є жертвами злочинних посягань та адміністративних правопорушень, будучи під впливом наркотичних засобів. На заході були присутні учні та учениці з трьох навчальних закладів міста. Це 6-ті, 7-ті та 10-ті, 11-ті класи. Життя – це трохи більше, ніж просто задоволення. Ти повинен жити, як ти хочеш, а не так, як нав'язують тобі інші чи твої друзі. Якщо вони приймають, це не повинно стати для тебе прикладом. По статистичним даним, від 10 до 30% дітей і підлітків пробують наркотики. Це студенти, це школьники, реклама, доступність, дешевізна. Грають свою таку жорстоку роль. Лікарка-наркологиня Тетяна Гавриленко зазначає, у реанімацію обласного центру з лікування залежностей за півроку потрапляють близько 200 підлітків у стані алкогольного і наркотичного сп'яніння. Зараз це хімічні вещества, так чи інакше обработані, неізвестний їх состав, неізвестне діюче вещество і неізвестне кількість, яке употребляється. Тому вони приводять дуже швидко к передозировкам і, к сожалению, к смертельним ісходам і к различным психическим и физическим расстройствам. Я сподіваюся, що саме ці бесіди, класні години, заходи, які будуть проводитися, вони перешкодять цій проблемі суспільству і дітям, які зараз підростають і черпають інформацію. До теми зустрічі студенти театрально-художнього коледжу виступили із спектаклем «Любов рятує світ». Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9-го каналу.